Вітаю, шановні радіослухачі! В ефірі програма Багаті та щасливі на радіо НВ. Традиційно в цей час ми в цій студії розповідаємо вам новини економіки. І сьогодні наша тема знову енергетична. Проте стосуватиметься вона проте стосуватиметься вона уже електроенергії. Вона не проста, однак безумовно стосується кожного українця без сумніву. Отож, і початку року почастішали заяви про зниження запасів вугілля на складах ТЕС в Україні. Справді на сьогодні критична ситуація з запасами вугілля. Вугілля і це може спричинити аварії в об'єднаній енергосистемі України. Про це вже минулого тижня попередила Нацкомісія, що здійснює держрегулювання в цій сфері енергетики, тобто регулятор. Ну і за даними Міністерства енергетики, нині запаси вугілля ледь перевищують 400 тисяч тонн, і це у понад 5,5 разів менше, аніж на початок лютого торік. Сьогодні ми з усім цим будемо розбиратися, які це може мати наслідки для всіх нас з вами. І в цій студії в нас інвестбанкір, заступник директора компанії Dragon Capital Сергій Фурса. Вітаю вас. Всім привіт. Отож, ми знаємо такі новини, що є е, е, малі, дуже малі запаси вугілля. Ми знаємо, що з 1 січня ми імпортуємо електроенергію з Білорусі. З 1 лютого ми знову відновили імпорт із Росії. Е, зважаючи на всі ці обставини, які є зараз, як вам видається, чи варто вже? Е, Говорити про ризик віялових відключень я почну одразу з цього найгарячішого запитання, бо, бо всіх це лякає. Ну, насправді той імпорт, який йде з Білорусі, а де факто так чи інакше, це буде імпорт з Росії, чи є імпорт з Росії, це, це імпорт виник саме для того, щоб не було віялових відключень. Тому. Імпорт є їх не буде. Але щоб розібратися, давайте з самого початку так, так, для того, щоб так. люди взагалі розуміли, про що ми говоримо. В нас є ринок електроенергії, і з кого він складається? Хто в нас виробник електроенергії? Більше 50% – це енергоатом, це наші атомні станції. Це найбільш дешева енергетика. Але що чим відрізняється відрізняють Дешева вона на секундочку в виробництві. Але ми знаємо, що є у нас частини її залишки, які зберігаються в Росії. Ні, не залишки е, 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 ні. знову ж таки, атомна енергетика є найдешевша. Просто паливо для атомних станцій в нас част... було раніше все з Росії, зараз частково з Росії, частково з Амер... американськи. Ага. Ми поступово туди переходимо. Але там ще на, коли ми там на 2014 рік, у нас все, все паливо для атомних станцій було з Росії. Ага. Отже, це десь 50%. Але ага. вони не можуть маневрувати. Тобто вони включилися і фігачать. Угу. Тому е, важлива, найважливіша частина можливо, ринку це що? Це ці теси. Да? Це вугільна чи там, газові, е, це те, що. Тепловики так звані, да, ті, що палять вугілля, або палять газ, якщо є. Вони можуть збільшувати, зменшувати власне там виробництво електроенергії в залежності від попиту. Тобто да, в залежності... Балансувати так? Баланс... Да, вони балансують, uh -huh. тому вони ключові. Uh -huh. І оск... і саме тому дуже часто говорять про ДТЕК як монополіста. Да? Бо ДТЕК має найбільшу частку цих виробників теплотеплоенелектроенергії з вугілля чи з газу. Тобто, це вони разом десь приблизно більше 70% атомка і тез. Що в нас ще є, є гідра і так далі. Вони там доповнюють. І дуже багато останнім часом введено зеленої електроенергії. Угу. Зелена це те, що начебто не шкодить довкіллю. Ну, справді не шкодить. Да? Це сонце і вітер. Але вона дорога. Але вона дорога. так. І це окрема історія. А, так, так. Чому Ні, вона важлива історія, угу, да? вона дорога, тому що ми. У нас тарифи дійсно на зелену електроенергію зараз по тим, хто працює, найбільше в Європі. Це правда. Чому вони так? Тому що ми для того, щоб розпочати цю зелену електроенергетику, е становили спочатку високі тарифи для того, щоб інвестори прийшли. Тому тут деякі бачать корупцію, але тут є здоровий глузд. Це не виключення, що був лобізм, не виключення, бо знову ж таки найбільшу частку зелених має ДТЕК. В них є своя ДТЕК зелена енергетика, вони мають велику частку. І що ще дуже важливо для нас, з точки зору того, коли ми будемо говорити, чому зараз виникла кризова ситуація, це не, те, що, не тільки те, що вони дорогі, ці зелені, а знову ж таки, вони були дорогі в будь-якій країні світу на початку. Потім mm -hmm. ефект масштабу і тарифи постійно зменшились. І дуже часто є суди, там, де держава спочатку встановлює ці високі тарифи, як в Україні, потім, каже, Дуже високо, якось дорого виходить, давайте скорочувати. І ці зелені йдуть в суди, і ви їх виграють сюди. Uh -huh. Тому тут просто так сказати: чуваки, ви забагато отримуєте, хоч вони дійсно багато отримують. Але в нас контракт. Да? В нас як держави з ними контракт. І якщо ми їх зупинимо і скажемо, не будемо вам платити, то вони виграють суд і все рівно отримують ці гроші. Тобто тут треба виходити з перемовин. Отже, uh -huh. в чому ще проблема зелених? В тому, що в нас забагато сонця і мало вітра. Uh -huh. І це важливо взимку, бо сонця в наш взимку тупо немає. Да, ми бачимо нашу зиму останнім часом, і сонце не тільки не гріє, але й воно не світить. І тому зелена енергетика в, то, в даному випадку дуже мало дає. Вітер дає щось, але мало, а сонце нічого не дає. Ну, майже нічого зараз, бо в нас воно немає. І саме тому, в тому числі, це одна з причин, чому ми зараз прийшли до кризової ситуації. Власне, коли в нас не вистачає вугілля, ми говоримо про вілові відключення і так далі, хоч начебто не мали про це говорити. І ще дуже важливо, щоб люди розуміли, чому ми імпортуємо саме з Росії, ну чи з Білорусі, з Росії. В нас енергетична система, електроенергетична, синхронізована з Росією ще з радянських часів, і не синхронізована з Європою. Це, як, якщо ви пам'ятаєте або знаєте цю ситуацію з колією залізних доріг. Та в нас по всьому, там радян російській імперії, потім радянському союзі. Одна ширина. Колії, uh -huh. а в Європі інша. І Менше. тому не можна uh -huh. просто проїхати. Ось така сама ситуація. Там з багатьма-багатьма технічними подробицями я сам не в курці. Да? <світ> ну, бо, бо це треба розумітися. Це дуже вузькі спеціалісти. Взагалі ринок електроенергії, він такий мудрний, там мало хто розуміється в ньому. Отже, от така ситуація з колією. І саме там, де мало розуміється, зручно ці схеми всякі провадити. Ну да, і ми поговоримо про так, це, так. про схеми. Там вони дійсно це також проблема, е, яка призвела до цієї Сituацію, але ось така ситуація з колієми, да з тим, що ми синхронізовані з Росією і не синхронізовані з Європою, виключає для нас можливість, поки що виключає там. Я і іде робота на те, щоб підключитися, але це дуже дорого і довго. Тобто, виключає в нас можливість нормального імпорту нормальної там електрики з Германії, да, наприклад, з Німеччини чи з Польщі. Ми, якщо можемо, звідки брати це Білорусь або Росія? Ну тобто Росія, так і зараз ми перериваємося на невеличку паузу і повернемось до ефіру. Ми знову в ефірі. Це багаті та щасливі друга частина нашої програми. І ми сьогодні говоримо про електроенергію. Завершили ми попередню частину саме на тому, що з'ясували наша енергосистема України об'єднана енергосистема. Вона зазвичай орієнтована на Росію Білорусь. Однак ну, вона є... не зазвичай так. вона синхронізована. синхронізована. Це ну, це не те, що uh -huh. ми бажаємо. Да? Це так історично так, склалося. Так, але є в нас такий бурштин, новий бурштиновий, так, енергоострів, який все-таки має якісь зв'язки, перетоки із Молдовою. Поясню. Ні, Молдова з нами разом з Білорусією з Росією в єдиній системі, ага. а бурштин синхронізований саме з Європою. Ага. І тому він не синхронізований загалом з Україною, але це Західна частина України, там так званий Захід енерго, це належить ДТЕКу. І вони в єдиній системі з Європою. Тому там, ось там от для потреб цього регіону можливий імпорт Європи чи можливий експорт української виробленої електроенергії в Європу. Але це тільки для маленької частини енергосистеми України, угу. яка виокремлена загалом системи. Да, тут просто треба розуміти, чому там відключення, чому все це небезпечно? Тому що це дуже там же атомні станції, це дуже технічно важ... Складна система, оця система електроенергії, вона набагато більш складна, ніж, наприклад, система газогонів і так далі. І тому тут от непрофесіоналізм він дуже дорого коштує. Отже, все-таки у нас чому в нас виник дефіцит вугілля? Тому я правильно розумію, в нас нема вугілля і відповідно в нас нема електрики. Не може ж бути такого, у нас є вугілля, але ми імпортуємо електрику. Перша причина, що нема вугілля, правильно? Так, да, у нас зараз. Рекордні низькі запаси вугілля. Угу. Чому це сталося? Насправді це сталося не через вугілля. Це сталося через енергоатом. Угу. Бо в нас е, розпочався опалювальний сезон. а Зараз працює 10 блоків з 15 е, е, атомних електростанцій. Тобто третина не працює, і це спричинює таку ситуацію. Так, ми насправді в кризу. Ну тобто, не в кризу в опалювальний сезон входили з у нас було десь 3 мільйони тонн запасів вугілля. Це стандартна, uh -huh. стандартна ситуація. Воно так завжди було. Але в грудні тепловики перебирали плюс 60, 65%. Вони спалили дуже багато вугілля грудень цього року до грудня минулого року, плюс 65%. Uh -huh. Тобто вони спалювали це вугілля, яке було що дурні. Чому це сталося? Бо енергоатом був е е на ремонті. Чому енергоатом на ремонті? Він взагалі-то не має бути на ремонті в цей час. В зимові, так? Да, вони зазвичай ремонтуються влітку, uh -huh. коли в нас нема пікових навантажень, які пов'язані з холодом. Бо, власне, що щось? Цього року ще трапилось, холодно. Да? Ця зима, яка ми бачимо зараз за вікном, вона трошки відрізняється від звичної вже останні роки нам з з зим, і особливо минулого року. Отже, запаси вугілля були нормальні. Да? І система не очікувала чого, що енергоатом буде ремонтуватися не тільки влітку, але й восени. Uh -huh. А енергоатом ремонтувався. Чому? А отут вже питання до Набу насправді, бо там явна корупція. Енергоатом щось став на ремонт влітку і не вийшов цього ремонту. Бо щось їм там не те привезли, щось вони там не те зробили, щось не ліцензували, і ремонт затягнувся на півроку замість кількох місяців. І в результаті ми отримали критичну ситуацію. Але це один момент. Я переб'ю. Перепрошую, це один момент щодо енергоатому. Я прочитала пояснення прес-служби компанії, вони сказали, що. Е в нас був карантин, так весною. Там було дуже багато скандалів. Там, в тому числі, нардепи вимагали, дайте роботу енергоатому, точніше, запустіть блоки енергоатомні, тому що несанкціоновано припинена його робота. І відповідно в прес службі пояснюють, що енергоблок не може піти на ремонт, поки не, поки не використане паливо. а Це ядерне не до як воно недоосвоєне. І, і через це через те, що енергоатом цей не працював весною, він не встиг піти на плановий ремонт влітку. і Відповідно, графіки ремонтів змістилися. Тобто від того, що блокувалась робота енергоатому, це ж комусь було вигідно? Е, ну не блокувалася робота енергоатому. але на це все схоже е, ні. Там Дивіться, ну не, не як заблокувати. Там є питання корупції. Є питання того, що чомусь енергатом зараз керує люди, яких пов'язують журналісти з паном Деркачем. Російській Ваге. Да, завжди пов'язують останні 10 років, так точно. Ні, ні, там був період, коли з Мартиненко пов'язували, але ага. до Майдану пов'язували дуже довго з сім'єю Деркачів, вона ж там, там елі... ага. ж там від батька до сина і так далі. Потім був, була перерва, пов'язували з Мартиненко, а зараз знов пов'язують з Деркачем. Ага. І ось там якісь оці корупційні оборудки, тому що енергатам вони стали та на ремонт ще влітку. Вони ж не те, що не ставали на ремонт, вони стали на ремонт ще влітку uh -huh. і тягну, і півроку він продовжується. Тому це відмазки про ядерне паливо і так далі, недовикористане. Вони реально зафакапали щось. І те вони там питання були з, з обладнанням, яке заводилось, напевно, за якісь відкати і так далі. І саме через те, що енергатом не працює зараз, ну тобто там питання до набузного ж таки, якщо енергатом хтось заважав працювати. В інтересах певних олігархів. Наприклад, я не виключаю, що ми, мо, мож, могло так бути, да? хоч ну, це сумнівна історія, але могло. Якщо це також питання до набу. Але суть в тому, що кризу, яку ми маємо зараз, ми маємо через те, що ми в опалювальний сезон увійшли е, без енергоатому, угу. без е, потужності всіх енергоатому, і всі ці тепловики включилися на повну е, е, палити вугілля. І зараз вони його спалили да, і залишається його дуже мало, і тому включився імпорт. Хоч ну знову ж таки, імпорт там менше 5% загалом споживання, uh -huh. але він включився. Ну і це імпорт з Росії, тому не дуже приємна історія. Так тоді яка ситуація? Дивіться, просто справа в тому, що дите Ахметова, компанія ця також, нібито й проти імпорту, а вугілля в них нібито також немає. А який вихід? Де вони потенційно можуть брати вугілля? Е, ну, ще є потенційно, Ну, в них є шахти, є державні шахти і так далі. Є але... в Ростові шахта, Ні, да? е, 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 ну, в Ростові. Питання в тому, що так швидко нарастити вони також не можуть запаси вугілля. Ну, це так не можна зробити. Да? Ну, Тобто про це треба було думати місяців три добрих тому. Да? Е, так, але знову ж таки, в них було запас вугілля. А, угу. Запас то був і на нормальному рівні, як завжди. Просто раптом не запрацював енергоатом і виявилося, що цього вугілля недостатньо. Яка ще альтернатива вугіллю? Газ. Так, цим зараз і скористалися енергії. Ну скористалося таке собі е цим е варіантом. Е варіантом, да, але він дорогий. Uh -huh. І енергії зараз спалить газ собі в збиток. А і... ДТЕК не бажає брати газ, бо він каже: дивіться, в нас є лімітований ринок, там є так звані прайскепи, тобто дорожче продавати ми не можемо. Угу. Якщо ми будемо палити газ, то собі вартість буде не 2 гривні, умовно, да? а 3, і ви нам це не сплатите, а отже, ми цього робити не будемо. І через ці обмеження в збиток зараз працює тільки «Центренерго». Знову знов ж таки в збиток, да, тому що в нас досить низькі тарифи на електроенергію і для промисловості і для населення. я зараз це сказав, люди мене почали ненавидити. Да, вже почали, Да, але це правда. В нас електроенергія для населення найдешевша в Європі. Суттєво так, і ми зараз три крапки ставимо. Дочекайтеся продовження. Це багаті та щасливі на радіо НВ. Третя частина нашої програми. Ми говоримо про електроенергію. Ми завершили на тому, що у наслідок всіх цих подій державна Центренерго до речі, державна. Я прочитала сьогодні, навмисно пошукала інформацію в реєстрі реєстту 78%, мене це зацікавило, 78% належить фонду держмайна, Кабінету міністрів, там як воно там. А, а решта чи явно про це? Це одна, одна з небагатьох акцій, яка торгується на українському фондовому ринку. Ага. Одна з там є кілька от «Центренерго» одна з найбільш активних. Це наслідки ще приватизації 90-х і так далі. Але акції «Центренерго» торгуються, вони торгуються досить жваво, там багато роздрібних інвесторів є. І це історично одна з найбільш популярних акцій серед там. Простих людей. Добре, ми поговоримо про потенціал до приватизації згодом. Так, Центр енерго, ми скажемо, що було багато спроб, але зараз що я хотіла сказати? Центр енерго виточніше сказали почала працювати собі в збиток на відміну від ДТЕКу, тому що вона перевела деякі свої енергоблоки на газ, зрозуміло, газ дорожчий. І зараз що вона робить? Іде до уряду і просить компенсації. Ну, перепрошую. Ну, з, -з одного боку, перепрошую, а з іншого, а хтось за це має платити. Угу. Ну, тобто. Те, що в нас зараз така ситуація, і вони па вони збиток собі отримують? Отримують збиток державної компанії, Це насправді збиток всіх нас з вами, платників податків. Саме тому держава держава не має бути держава має бути регулятором. Да? Держава не має бути власником. Особливо mm -hmm. в ситуації з Центренерго, де Хазінює Коломойський там останні два роки. Mm -hmm. І де дика ситуація, і досі там, наче випаляли його менеджмент, а а наче, а, а зараз вони працюють так, що здається, не випалювали остаточно. І він ще збер. Ну Як вплив його залишається. Тому е, тут питання. Насправді оця електроенергетика, ми постійно чуємо багато чи криків зрада, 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 імпорт, чи... чому так відбувається? Тому що там зійшлися інтереси двох найбільших олігархів. А в нас виробник електроенергії, і йому потрібно, щоб електроенергія коштувала якомога більше, і щоб не було конкуренції, тобто не було цього імпорту, uh -huh. а Коломойський споживач електроенергії, і йому потрібна ціни якомога менше. Плюс він там якось схемами, не схемами зараз вже насправді він отримує газ по якимось диким, не газ, вибачте, електроенергію ага. по якимось хитрим контрактам, Та газ також. Ну і газ також по дешевим, і начебто ситуація, яка зараз на ринку його не так цікавить, але ми бачимо, що цікавий. Да? Його люди завжди топлять за те, щоб електроенергія була дешева. Ну тобто, і ці два олігархи вони мають медійні ресурси, дуже суттєві. І тому ми чуємо дуже багато галасу навколо цієї дуже часто дуже технічної теми. Угу. Так виходить, що російська електроенергія вона дешевша, тому що чому? Вона питання не з вартості зараз. Ні, і ви сказали, що Коломаському вигідно дешевше російська філії. Ні, електроенергія. ні, просто якщо є якась електроенергія, якщо на ринку хтось більше, то це завжди призводить до зниження цін. Це ну да, наприклад... Плюс... Плюс ну mm -hmm. і Росія, вони з сировинними товарами цінами завжди гралися, да? І там вони можуть встановлювати ціни дешевше. Хоч це не завжди вони дешевше, не завжди. Але за рахунок того, що просто ще один гравець на ринку, ще пропозиція це завжди. Чому, вибачте, відійду від теми, німці так тримаються за північний поток? поток-2». Ну бо вони бажають просто додатковий газ на своєму ринку, і це завжди призводить до зниження ціни. От і все. І це їх економічний інтерес. Отак, економічний інтерес будь-якого споживача промислового, так точно в Україні, щоб був ще один постачальник. А, і це впрається в політичне питання з Росії брати чи не брати, хоч вугілля то ми втягаємо з Росії, яке палимо. Да? Тобто ми палимо вугілля, і вугілля, начебто, нормально брати, а електроенергію не нормально брати. Тут таке питання. І ну. газ ненормально, до речі, який ми 5 років не беремо, і ми про це голосно заявляємо. Да, да. Електро... Ну от тут питання, що вугілля ми все рівно частково російське. Так, а ще такий момент. Голова енергетичного комітету Андрій Герос, всі ми знаємо, що він, е, по, як це, я не знаю, можна зараз сказати в ефірі таке, що його інтереси дуже сходяться з інтересами групи ДТЕК? Ні, ні, навпаки, ДТЕК, навпаки, ДЕТЕ постійно точі, мочить Герос. ДТЕ на телеканалах групи ДТЕК, ну, телеканали да, Ахметова, да. мочить Геруса вже років 5 просто безбожно, Некрасиво. Так, так от Герос сказав, що ще один гравець на ринку правильно це до конкуренції, і це в тому числі може зменшити ціну на електроенергію для населення. Ну, це таке момент загравання, так, з народом, напевно. Але е, з іншого боку, у нас ніби той, той ринок електроенергії, так? Так, ну нібито. І нібито й можна дозволити не те, що можна, і нібито й нормально, що. Е, Приватна компанія може купити в Росії ту електроенергію, але тут вже просто з іншого боку постає питання національної безпеки. і Як тут бути? Ну тут питання в тому, що ми е, національна безпека страждає більше від потенційних е, аварій і вілових відключень ніж від імпорту електроенергії з Росії зараз. Так, от я не топлю за імпорт електроенергії з Росії. Це погано. Так? Краще треба бути енергонезалежним від Росії, і не, нам насправді треба просто відійти від синхронізації з Росією, прийти до Європи, і цієї проблеми вже не буде. Але це технічна задача, важка, знову ж таки, дорога і важка. Вона якось реалізується, хто знає як, якими темпами, але ми начебто туди йдемо. Але от зараз в. Поточний момент через дії багатьох факторів, да можливо, там злочинні дії, можливо, корупція. Ми прийшли до цієї ситуації, коли в нас не вистачає власної електроенергії. І у нас є загроза віологих відключень. І оце є загроза національній безпеці. І це менша загроза, ніж імпорт з Росії, хоч імпорт з Росії також загроза. да Але ми обираємо зараз між поганим варіантом і дуже дуже поганим варіантом. Так, тобто відійти від об'єднаної енергосистеми ми не змогли за сім років війни. А зараз міністр е, е, глава МЗС Кулеба Дмитро каже, що ми це зробимо за два роки. Е, Ні, ну, як? Там процес йде. Це ж не з чисто гаркушу. Там йде процес, він просто технологічний і технічний завжди you know, ця система дуже складна, технічна. Uh -huh. е, це непросто, да? Всі ці речі, і де синхроні від синхронізації з Росією і синхронізуватися з Європою. Це треба побудувати багато різних інфраструктурних штук. Да, давайте так це назвемо. Е, інвестувати багато грошей. Там і Світовий банк допомагає, і так далі. Але це важка робота. Чи треба її робити швидше? Можливо, треба. Да, знову ж таки, можливо, там треба пришвидшуватись. Але наразі маємо те, що маємо: що ми ще не відійшли від Росії. У нас нема альтернативи для імпорту, окрім імпорту з системи росія білорусь І тому, коли зараз критична ситуація виникла. Ми імпортуємо звідси. Чи це штучно виникла ситуація? Оце інше питання. Але знову ж таки, от ситуація з енергатами до цього призвела. Ми перервемося на декілька хвилин і продовжимо згодом. Вітаю вас на радіо НВ. Ми в ефірі, це заключна частина ефіру нашої програми Багаті та щасливі, де ми говоримо про електроенергію, про імпорт електроенергії, зокрема із Росії, про питання, яке для нас з одного боку, є питанням нацбезпеки, з іншого боку, це, це найменше зло із двох із, більш, із двох більших зол. І отже, ми з'ясували, що цей імпорт вигідний з одного боку групі приват бізнесмена ігоря коломойського однак він не дуже вигодний гру не дуже вигідний групі дитек але ми знаємо, що ця державна компанія, Центр Енерго, яка володіє ТЕС в Україні, в останнім часом вона обросла багатьма такими чутками, що нібито е, завжди, під час е, коли змінюється якась влада, завжди хтось там е, стає керувати нею, близький до якраз бізнесменів, вигідний бізнесменам. І ось е, багато таких схем, схем, е, схем розвінчували українські журналісти. Одна з них про те, що там е, заголовки гучні ігор. Ломойський закупив електроенергію за надзвичайно низькими цінами нижчими на багато від ринку. Ці е, схеми мають за собою е, е, ґрунт, підтекст, контекст? Е, так, там дві групи схем. Ну, по-перше, з 2019 року дійсно на Центренерго, схоже. Усівся пан Коломойський, і до Енерго до 19, 19 років, 18, було дуже прибутковою державною компанією. Проблема, що державна, там були схеми, але схеми, здається, були з одного боку, коли вони купляли вугілля. А коли туди прийшов Коломойський, схеми виявилися з двох боків. І коли купляли, купляли дуже дорого, продавали дуже дешеву електроенергію. І «Центренерго» перетворилася на збиткову компанію. Взагалі, ця проблема Центренерго дуже зараз яскраво демонструє проблеми з приватизацією в Україні, бо Центренерго давно мало б бути приватизовано, але кожного раду, разу знаходили причину, чому це не робити. І ще, наприклад, в 2015 році був покупець такий як Газ де Франс, який був готовий. Чудовий іноземний покупець бажав зайти. Зараз жоден іноземний гравець не купить Центренерго. Бо екологія. Банки просто не фінансують такі угоди в Європі. І тому центр енерго зараз от ми сиділи, сиділи, сиділи на ньому, не продали, воно морально вже збанкрутувало, воно вугілля, а тому воно не екологічне, і тому це ніхто не буде купувати. І в результаті ми маємо кампанію, яка постійно генерує зараз збитки державі, і плюс ще руйнує ринок. Знову ж таки, тому що от історії про схеми. Ну, перші схеми це просто, коли хтось сидає, сидить на державній компанії, це прості, ми всі до них звикли. Да? купуєш щось дорого, продаєш щось дешевше. Uh -huh. Все це робиться зі своїм інтересом, Значить, це дуже проста схема. Але зараз на ринку електроенергії вони там почали використовувати інструменти ринку для того, щоб збагатіти. І також використовують і «Центренерго», і страждає від цього навіть не «Центренерго», а енергоатом, uh -huh. на який знову ж таки до всіх своїх біт <хи> отримує ще й постійні збитки зараз через те, що він вимушений через махінації «Центренерго». Це дуже важко пояснити, як це, це складні схеми, да. але махінує «Центренерго», а вимушений дешево продавати електроенергію енергоатом. Uh -huh. Ну, тобто, так, це зараз спробуємо пояснити, я не знаю, на пальцях на, на якихось простих словах. Просто якщо, якщо максимально просто, то це продавали повітря, можна сказати. Отже, виходить центр енерго на аукціон, так, вона заявляє, що я можу продати стільки-то енергії, там, умовно, по 50 копійок. А потім виходить і продає якусь десяту частину, а решту Укренерго каже, а дисбаланс якийсь. Ну Так, вони кажуть, я зараз дуже-дуже багато продам, і дуже-дуже дешево. І а, а, зазвичай і, і забивають цю квоту. Uh -huh. Енергоатом вимушений тоді продавати не на за, загальному ринку, а на так званому балансуючому, uh -huh. де апріорі дешевше, ніж на загальному. Тобто енергоатом вимушений виставляти в продаж електроенергію дешевше, ніж дешево встановило центр енерго. І він не може від цього відмовитись. В нього така функціонал. Центр енерго потім каже, а я о, я у енергата куплю. Угу. Удвічі дешевше. Да, або удвічі. Да, да. І в результаті виявляється, що державна енергата продає Центр енерго, де-факто якимось стрьомним трейдерам, які там обліплюють навколо всієї всі історії. Дуже дешеву електроенергію. Це ринкова маніпуляція, типова. Да? І для цього є НКРЄКП, яке має втручатися, махати шашкою. Але знову ж таки, якісь ситуації з облгазами, про які ми колись говорили, да, ЄКП поки що нічого не робить. І в результаті ось так Енергоатом, державна компанія, несе шалені збитки. А я пам'ятаю, після цієї цього розслідування НКРЄКП якраз постановила, що е, е, будь-яка компанія центр енерго в цьому випадку повинна підтвердити фізичну наявність оцих обсягів електроенергії. Але можна це якось перевірити. Ну, напевно, можна, але схеми, наскільки ми чуємо, продовжуються. Ну, тобто, можливо, якусь іншу форму, але uh -huh. ось не до... поки що це триває. Ці махінації призводять до того, що електроенергія ще... вони ж і... І... І ст... роблять дешевою і ще демотивують когось палити вугілля, наприклад. Тому uh -huh. що ну, куди я буду палити вугілля, а ціна та дешева, да? і що? я отримую збиток. І я кажу: да, ні, ні, давайте самі розбирайтеся, я не буду занадто багато палити вугілля. Але в цій ситуації якраз саме точніше схоже на цілеспрямовану політику проти енергоатома. От саме от ця ситуація, коли його змушують фактично е, віддуватися за когось. Е, ну, знову ж таки, це така ро роль у енергоатамі. Просто хтось заробляє на цьому, використовуючи цю роль. Це не проти енергоатома, це хтось заробляє на енергоатамі, використовуючи це. І... І причому в цій схемі, там зрозуміло, що в менеджмент енергоатома це окрема історія, але на цій схемі енергоатом навіть нічого не робить. Да? Там ніякого злого, злого умислу з його боку керівництва немає. Його просто використовують, mm -hmm. наче в темну. Да? Але чи може це бути аж занадто втемно, ну, знову ж таки, Да? Тому що енергатом має волати на всю на весь світ, що людоньки, що ж це робиться. Да? Чи волає він достатньо голосно, ну питання, і до речі, є ще приклад зворотньої схеми. То коли електроенергію продавали за безцінь, А тепер є в 2019-му компанії із управління Ігоря Коломойського, є там їхні складні назви. В общем, вони продали центр енерго вугілля на суму понад 4 мільярди гривень. Тобто, вже центр енерго продали Ні, вугілля це, ще... це те, що ми починали. Про те, що ага. коли прийшов Коломойський, він е, заробляв і на на постачанні Центренерго і на продажі з Центренерго. Угу. він і там, і там усівся. Тому що насправді схеми по тому, коли Центренерго Енерго закупляло в когось вугілля, були дуже довго. І угу. дуже багато було скандалів з приводу того, що воно закупляло, наприклад, зордло вугілля угу. да ще до, до виборів останніх президентських. Тобто, там якісь дотичні до влади люди завжди сиділи. Просто коли прийшов Коломойський, він виявився занадто жадібний. Да? І якщо до, цього, до того брали тільки в одну сторону, Коломойський почав брати в обидві сторони. Ну і зараз ми бачимо, що це призвело до дисбалансу на ринку. Тобто і виглядає так, що цей безлад не закінчиться, поки центр енерго не зможе бути приватизовано, а це складно. А це складно, бо ні, ну давайте. Центренерго може бути приватизоване, питання ціни, і питання в тому, навіщо нам приватизація? Взагалі Приватизація нам потрібна боротьба з корупцією uh -huh. в цьому випадку так сяк воно виконується. Держава піде світ і там буде приватний власник. А друге, це сигнал інвесторам. От сигнал інвесторам, яким могло бути продаж центренерго там 5 років тому, 10 років тому, 15 років тому його вже не буде. Бо жоден притомний іноземний інвестор його не купить. А якщо якийсь український пацанчик купує якийсь актив в Україні, це загалом інвестором байдуже. це їх не, не це не каже інвесторам, дивіться, приходьте в Україну тут такі правила гри. Ні, ну просто якісь пацани звідси купили, бо вони знають, як тут заробляти. І на цій на цьому ми мусимо завершувати нашу програму. Дякую вам, що слухали нас. Сергій Фурса інвестбанкір. Зустрінемося за тиждень.